виготовлено для проведення 5-х військово-спортивних змагань рух спеціального призначення вишикуваний. Позовка черга буде поклон Терезі. Факультет на прапор Струмко. Державний прапор України підняти. Демонструє дії при захопленні транспортного засобу злочинцями за сигналом «Гріб». Демонструє дії рукопашного бою зі зброєю, навчальні сутички свободства та дії малих штурмових та стрічних груп з бронещитом. Малих штурмових тактичних груп. Штурм. За лічені секунди злочинці опиняються в найневигіднішому положенні в своєму житті. Двері автомобіля. Групи захоплення приймають рішення силою витягнути правопорушники з автомобіля, для чого розбивають букові та лобові вікна. Відчувати підтримку товаришів, долаючи будь-які труднощі. Три, чотири.